Через ремонт Шевченка громадський транспорт змінив свій маршрут. Нині перекритий рух непарною стороною головної вулиці міста, а саме від Митницької до Смілянської. Відтак сьогодні, завтра 4-й, 21-й, 22-й, 26-й та 31-й маршрути. Аби дістатися пункту призначення, рухається вулицями Небесна Сотня, Хрещатик та Байдеве-Шневецького. Тоді як 7-й, 12-й, 20-й, 25-й, 28-й, 29-й та 30-й маршрути, аби дістатися Смілянської, з Митницької з'їжджають на Гоголя. У неділю та понеділок візьмуться за парну сторону від Лазарєва до Смілянської, тоді маршрутки, що курсують від Соснівки, звертатимуть Шевченка на Байдеве-Шневецького. Складніше з тролейбусами, ті, що рухалися з Соснівки до центру, не доїжджатимуть. Розвертатимуться на площі Слави, а деякі взагалі припинили перевезення. Транспортні незручності тимчасові вже від 4 квітня обіцяють у мерії відновлять звичні маршрути. Деякі маршрути, як, наприклад, 3, 8, 14, 50 маршрут, саме сьогодні і завтра, тобто коли перекрита бульвар Шевченка біля кооператору і поблизу Дружби народів, взагалі не буде здійснювати маршрутів, тому що в нього нема фізичної можливості закільцевати і розвернутися. Зазначені ділянки перекриті будуть цілодобово. Це зроблено саме для того, щоб максимально стислі терміни, провести ремонт, виконати необхідний комплекс робіт на цих ділянках дороги і відкрити їх для руху. Бо якби роботи проводили в звичайному режимі, 8-годинною зміною, світловий робочий день, то перерух би був перекритий мінімум на тиждень-півтора.